Сьогодні чергову оперативну нараду по підведенню підсумків за минулий тиждень разом з керівниками місць, крайорганів, начальниками і керівниками галузевих служб ми провели на базі спецпідрозділу «Богдан». Ця територія була надана у тимчасове користування. Ми хочемо подякувати обласній раді за таку можливість, тому що тут є прекрасні умови для того, щоб розташувати цей підрозділ, поліпшувати свою військову, фізичну, спеціальну підготовку. Якраз ми сьогодні визначили завдання, що необхідно зробити для того, щоб поліпшити ці умови, тому що наближається і зимовий період. Фактично за кожним територіальним підрозділом буде закріплена ділянка даної території, де будуть прикладатися зусилля, щоб тут все функціонувало, щоб територія знаходилася в належному вигляді, щоб поліпшити спеціальні умови для тренувань. В нами зараз зроблена спеціальна полоса перешкод.